Президентів Сполучених Штатів Америки. А це є стаття про конкретно українського скота. Писати можна про будь-що, лиш би були на це джерела. От дописувачі є різні в українській Вікіпедії. Ось, наприклад, один з дописувачів – це Євген Букет, головний редактор газети «Культура і життя». І він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, Євгене. Доброго ранку. Скільки ви статей написали? Ну, я написав кілька сотень статей, вже число наближається до тисячі. Про що пишете? Про культуру і життя? Що саме? Які у вас статті? Ось у пана Юрія Кіта Пельмон пишається. А ви чим пишаєтесь? Ну, я насправді пишаюся статтею, яку я колись започаткував. Це стаття про одну із планет поясу Койпера, яка зветься Гуя. Справа в тому, що вона названа на честь одного гавайського бога, і в україно-російсько-славянсько-мовному сегменті, коли я створював цю статтю, ще не було правильної назви цієї планети. І тому я фактично вигадав цю назву, переклавши саме з українською фонетикою це слово з гавайського. Гавайської мови, і за кілька років воно затвердилося вже і в астрономічних словниках, і всюди зараз цю планету так називають. Цією статтею я пишаюся. А починав я із статей про села України, із краєзнавства, і фактично дуже багато таких статей в мене постійно редагуються. В моєму списку спостереження я спостерігаю за правками, які вносять інші користувачі, в близько тисячі статей щодня. І таким чином мій внесок якби продукується. Але так само дійсно і по роботі, коли мені треба знайти інформацію про того чи іншого діяча культури, про ту чи іншу подію, яка відбувається, я дивлюся в Вікіпедію, бачу там, що певних статей не вистачає, я їх створюю, або бачу, що треба внести якісь дуже важливі правки, і не завжди вони бувають лише орфографічні, а бувають і змістові правки. І тому я це роблю чи не щодня. Цікаво, як особливо про цю планету, прям відкриття для мене, наскільки може бути впливовим дописувач Вікіпедії, виявляється. Євген Букет, головний редактор газети «Культура і життя», був з нами на прямому зв'язку. Дуже